Мені невідомі обставини справи щодо Насірова. Але мені подобається те, що у нас нарешті суспільство бачить, що в нас не залишається недоторканих. І це позитивний сигнал і чудовий сигнал. Тобто ви гадаєте, з чого можна робити висновок, що система боротьби з корупцією все ж таки розвивається, стартувала і у нас далі буде? Не поспішайте робити висновки, бо треба дивитися на факти. Відповідно до Конституції України, а я просив би, якщо ми хочемо справді жити, як ми всі кажемо, в демократичній, європейській країні, треба заглядати в дві книги, бажано щодня. Це Біблія і Конституція. Так от, Конституція говорить, що людина визнається винною, коли є вирок суду, який набув чинності. До того моменту ніхто не може казати про вас чи про мене, що ми злочинці, що ми вчинили якийсь злочин. Тому що є маса фактів, коли людей затримують гучно, а потім тишком-нишком відпускають. Я хочу нагадати дуже промовисту справу із так званим сепаратистом, колишнім народним депутатом України, якого затримав Луценко з Луганська, забув як того депутата. З помпою затримували. За сепаратизм медіаник. Три місяці протримали в тюрмі, а потім тишком-нишком звільнили і закрили справу. У мене питання: а хто верне три місяці тюрми і три місяці життя тому, кого незаконно тримали, його рідним, його близьким і так далі? Тому винен Насіров чи не винен, хай встановить суд. В будь-якому випадку це добре, що немає сьогодні в країні недоторканих людей. Давайте задаємо справу незаконного голови Центральної виборчої комісії Охендовського. А вона ще триває, до речі? Наскільки я розумію, триває. Йдуть, як ми бачимо із повідомлення, йдуть слідчі дії. Дуже важливо для НАБУ довести ці справи до кінця. Тому що це тест для НАБУ. Угу. Розумієте, коли вони затримують то Охендовського, то Насірова, то чорта лисого якось з рогами і так далі, а потім воно все розвалюється. Олеж Валерійович, цей момент ключовий. Тому що коли кричати «вовки, і оці затримання відбуваються», так? Треба їх доводити до кінця. Отут у НАБУ вийде, як ви гадаєте? Як вас звати? Олексій. Олексію, друже, будь ласка, дозвольте думку закінчити і не перебивайте. Дуже хочеться почути. Поганий тон перебивати. Коли ви перебиваєте, ви не почуєте. Треба вміти не тільки задавати питання, а ще й чути відповіді. Це важливо. Слухаємо вас уважно. Щиро дякую. Я ще раз повторюю, що дуже важливо, щоб ті справи, які НАБУ ініціює, починає, щоб вони були доведені до логічного завершення. Тому що коли немає логічного завершення, коли немає вироку суду, який набув законної сили, коли немає результату, це дискредитує не лише ці органи. Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Це взагалі дискредитує українську державу. І найголовніше, що це вбиває віру людей у справедливість. Тому що люди бачать, що є показуха, є цирк, є шоу заради тих чи інших політичних дивідендів, але у підсумку немає результату. Політичні дивіденди, ви влучно зауважили, пане Олеже, дивіться, тут суто економічна складова, чи політику теж варто згадати, тому що все докупи згребли народні депутати навіть вчора, коментуючи цю справу, вже надвечір, коли стало відомо про візит детективів НАБУ до Феофанії, медичний заклад, де перебував Роман Насіров, сказали, слухайте, ну це пов'язано так звана справа Оніщенка, необхідна кількість голосів депутатів для голосування. Все це якось крізь призму політики яскраво виглядає. Ви такої ж думки, як ваші колеги, чи ні? Безумовно, немає жодної справи, яка б не тхнула політикою, особливо, коли це газові справи. Газ – це вонюча справа і в прямому, і в приносному змісті. Тому що газ – це завжди була корупція. От зараз Фірташа затримали. Я думаю, там з великою дуже вірогідністю, 90%, що буде прийнято рішення австрійським міністром юстиції про передачу Фірташа до Сполучених Штатів. Знаєте, хто найбільше переживає від факту передачі Фірташа? В Росії і в Україні. Тому що Фірташ 15 років сидів на газовій трубі, на Укренерго, Росукренерго, на цих корупційних схемах. І всі, хто причетний до цієї корупції, сильно переживають не менше, ніж Фірташ. А в Україні це чому хто? Сьогодні, хто всі ті,
хто займався корупцією. Це справа правоохоронних органів встановить, хто цим займався. Тепер щодо Онищенка. Справа Онищенка дуже вонюча справа. Не тільки тому, що Онищенко махровий корупціонер. І не тільки тому, що цього Онищенка покривала влада. Не тільки тому, що Онищенко сьогодні, як остання проститутка, всіх здає. Розумієте чи ні? Хто до нього підійде? Хто з ним, коли яку справу матиме? Ти влетів, ну то тримай язик за зубами. Ні, він як помило, той язик розказує, з ким їв, з ким спав, з ким гуляв, кому бабки носив і так далі. Але ж не всю правду розказує. Якщо вже ти такий чесний, якщо ти починаєш розказувати, так розказуй все. То, можливо, ще почуємо? От він же я сподіваюся, що почуємо. Але важливо не тільки те, що говорять, а важливо ще й підтвердження. Бо розказувати багато чого можна, а мають бути докази і факти. Наприклад, очевидний факт. Онищенко купив у Юлії Тимошенко і у Петра Порошенка посаду міністра екології. Поміщика Онищенка Ігоря Шевченка призначили міністром екології. Потім виявилося, ми, до речі, єдині, хто 2 роки воював проти цього Шевченка, і ми добилися його відставки, до речі, перший міністр, який був звільнений за корупцію. І він був призначений за поданням Юлії Тимошенко. Потім Онищенко визнав, що вони домовились, Порошенко, Тимошенко і Онищенко, що ставлять Шевченка для того, щоб дерибанити надра, для того, щоб дерибанити ліцензії, для того, щоб віджимати бізнес в Ахметова там чи в кого вони збирались віджимати. Я думаю, що в багатьох вони хотіли віджати бізнес. Тобто найбільша проблема в тому, що і для нинішньої влади, і для колишньої влади, якою є Юлія Тимошенко, газу, нафтовий бізнес – це корупція. Онищенко розказав, що заносив мільярди. Він же мільярди. НАБУ звинувачує Онищенка, що той вкрав як мінімум 3 мільярди гривень. Я думаю, що то тільки частина справи, бо насправді і при Януковичу крав, і при Порошенку крав, і при Тимошенко крав. І сьогодні Онищенко розказує, що я заносив частину цих корупційних грошей у парламент, щоб підкуповувати депутатів, щоб голосували за ті чи інші призначення. Наприклад, за призначення Луценка генпрокурором, за зміну Конституції, за зміну закону, який би дав призначити кума президента Порошенка Юрія Луценка генеральним прокурором. Онищенко заніс 5 мільйонів доларів, щоб купити посаду міністра екології, яку призначили від Тимошенко. Я питаю, чому НАБУ не розслідує ці факти? І тому я переконаний, що ця вонюча газова справа Онищенка, вона ще багато даватиме метастаз, рецидивів, і ще дуже багато людей будуть тягнуті в круговорот цієї корупційної справи. Але і ми вітаємо зусилля НАБУ, і ми вітаємо зусилля антикорупційної прокуратури, спрямовані на розслідування цих корупційних справ. Тому що великі тарифи, за які сьогодні платять українці, це ми розплачуємося за корупцію в нафтогазовій сфері. Цю гідрокорупцію треба відрубати руки, ноги і голову.